18 грудня, починаючи з 2000 року, весь світ відзначає Міжнародний день мігранта. У цей день, в 1990 році, Генеральна асамблея ООН прийняла Міжнародну конвенцію про захист прав всіх робочих мігрантів і членів їх сімей. Плануєте працевлаштуватися за кордоном? То обов'язково дивіться цей сюжет. Яке місце посіла Україна в рейтингу найпривабливіших паспортів для міграції? Далі в сюжеті. Україна не залишилась осторонь. Перспективні українці дедалі частіше виїжджають за кордон. За дослідженням компанії Research and Branding Group, все більше українців мріють покинути країну. Зокрема, в грудні 2016 року 34% опитаного населення були готові назавжди покинути Україну. Тоді як 55% українців висловили думку, що не хотіли б кудись їхати. За даними Євростату, у 2015 році півмільйона українців отримали посвідку на тимчасове проживання в ЄС, 75,2% – з метою працевлаштування. Україна у рейтингу найпривабливіших паспортів для міграції посідає 48 місце з можливістю вільно подорожувати до 85 країн світу. Цю позицію Україна ділить із Східним Тімором та Кувейтом. Серед країн Європи нижче за рейтингом від України розташувалась лише сусідня Білорусь – 57 місце, подорожі до 69 країн. А от закордонні паспорти Німеччини та Сінгапуру – на першій сходинці рейтингу країн, громадяни яких можуть вільно подорожувати по світу. Тому залишайтесь з новим днем, і ми станемо вашим гідом у навколосвітніх подорожах. Про роботу і проживання за кордоном зараз ми поспілкуємося з нашою ранковою гостею. До студії «Нового дня» завітала директор агентства із працевлаштування за кордоном Майя Ксютіна. Вітаємо вас! Доброго дня! Я думаю, перше чергове питання від усіх наших телеглядачів, яке їх турбує, це наскільки зараз популярні виїзди за кордон з метою проживання чи влаштування на роботу? Ну, на сьогоднішній день це дуже актуальний питання, в связи з тим, що у нас низький рівень життя, і к нам люди приходять від 18 років до 65. А більше що вони обирають? Саме проживання за кордоном чи роботу? Наверное, 30% з тих, хто виїхав, все-таки хочуть залишатися на ПМЖ. Зараз дуже популярними є виїзди до Польщі, про що ми сьогодні і поговоримо. Основний акцент у нас буде по цій країні. Що ж для цього необхідно? Які документи необхідно оформлювати для виїзду за кордон до Польщі? Ну, самое главное – это приглашение от работодателя, страховка, анкета, собственно, все. А ось як довго чекати на оформлення цих документів, на дозвіл, на виїзд? Ну, ждати, наприклад, приглашення, в общем, документи, які ми підготовлюємо, це, ну, займе около місяця, а в общем, вся процедура займе где-то полтора місяця. Вообще ждать после подачи в визовый центр документов где-то 7-10 дней в среднем. А уж чи можуть заборонити в'їзд до країни? Ну, если было плохое приглашение, то да. А з якої ще причини може виникнути таке, що вам заборонено в'їзд до, ну, наприклад, до Польщі? Неправильно зібрані документи. Щодо самих документів, чи легше стало оформлювати документи після отримання безвізу? Тому що його дуже очікували всі українці, очікували, що стане меншим витрата часу на оформлення візи. Зараз можна, за думкою усіх миколаївців, взяти документи, паспорт і поїхати працювати. Ну, це облегчило, як би, для людей, які їздять путешествувати. Ну и для людей, которые на короткий промежуток времени едут за границу подработать, как бы. Потому что не все люди хотят на ПМЖ, у кого здесь семьи, хотят там какую-то что-то в семью принести, больше заработок. Поэтому бывают люди на 3 месяца, на полгода поедут, а потом не хотят ехать, потому что как бы от семьи далеко тоже не хотят находиться. А ось що легше, що ви можете порадити, самим збирати документи? Чи все ж таки ця процедура проходить легше, якщо звернутися до агентства? Ну, лучше, звісно, к спеціалістам обратиться. Тому що, коли перший раз збираєш документи, можна зібрати неправильно, в чому буде відказано в візі. Ну, це не завжди, звісно.
Ну, в общем, когда они приходят в визовый центр, начинают подсматривать и бегать, и помогите, спасите у людей, которых собрали как бы агентство документы, то ну, легче все-таки обратиться к агентству впервые. Но здесь у нас клиенты, мы на протяжении 4 лет работаем, они к нам приходят эти 4 года, они с нами все время, потому что то время, которое они потратят сами на збір документів, вони лучше з сім'ями проведуть це время. А щодо того, коли оформлені документи, людина виїхала за кордон, які складнощі на мігранта очікують там? Ну, наверное, языковый барьер в первое время. Ну, разлука с семьей, конечно же. Ну, и те, кто хочет остаться как бы надольше, ну, как сказать, на первое время они работают по коротким визам, потом продлевают на годовую, потом карта по обуту идет. Раньше она была на 3 года, а сейчас уже сделали на 1,5 года. То как бы задержаться сложнее уже стало там. А щодо того, щоб затриматись там надовше, деякі люди не продовжують офіційно свої документи, своє проживання за кордоном, і після цього неминуча депортація, якщо їх виявляють. Що робити? Наскільки страшна депортація, і чи це вже хрест на тому, щоб виїхати до цієї країни? Ну, есть неосознанное как бы нарушение. Когда человек не ознакомился как бы с правилами своей визы, да, вот у него есть дата, от которой он едет до какой. То есть он должен соблюдать. Есть у нас клиент один, который получил 2 визы и получил же 2 депортации. Было связано это с тем, что он ждал карту по обуту. Она очень долго делается, поэтому многие украинцы сейчас делают годовые визы. То есть так легче сразу работать, и это легально. Когда ждешь карты по обуту, приходится искать черную работу. Не все хотят брать, и то есть люди в поиске, чтобы это время где-то занять. И не факт, что получат карту по обуту. Я думаю, що хотілося б дізнатися зараз, наскільки популярними саме для миколаївців, ви протягом багатьох років організуєте виїзди за кордон для роботи, наскільки популярне це у миколаївців і чи вертаються вони вже на Україну? Чи їм подобається стан проживання там? Там подобається їм. Повертаються. Здесь семьи их, да, как бы родители, дети возвращаются. Но многие, кто планирует забрать детей, жен, мужей туда, за границу, и там как бы строить свое будущее. Потому что, как бы плачевно это ни звучало, у нас это сложно сделать. Я думаю, варто зараз нагадати нашим телеглядачам процедуру оформлення документів, які документи необхідно підготувати для того, щоб виїхати за кордон на роботу, і до чого варто взагалі підготуватися. Ну, нужен паспорт, загранпаспорт. Там може бути старого образця, може бути біометричний. В общем, мы делаем и в тот паспорт. Так выгоднее делать человеку визу, потому что он дольше может быть. Ну, человек, если не просто едет как бы на заработок, на временный, а когда он хочет дольше работать, то тогда ему выгоднее все-таки визу сделать. Тобто Потому безвіз что... підходить тільки тим, хто ненадовго у цілях туристичних. Ну, можно, в принципе, поехать на первые 3 месяца. Уже сейчас разрешено после 3-месячного пребывания сразу сделать годовую визу. Как бы это возможно. Но все же наши клиенты все-таки делают полугодовую, потом годовую, продлевают себе, или опять годовую, или полугодовую заново делают это все. Підготували візу, підготували документи, і що ще в нас залишається у пакунку оформлення? Ще раз. Коли ми оформлюємо документи, у нас є паспорт, у нас є віза, нам ще щось необхідне для того, щоб спакувати Приглашение чемодан. от Запрошення. работодателя. Да, страховка, это обязательно. Страховка даже для туристов или когда на 3 месяца едет на работу, все же всегда нужна страховка. Страховой полис на 3 месяца, да, как бы, на который выезжает. А И ось анкета, как бы визовый центр. Если это по биометрии, то тогда страховка, приглашение делается. Если это виза открывается, приглашение, страховка, анкета, там еще визовый сбор идет, оплата. В общем, дешевле стало в плане материального, что когда по безвизу, там визовый сбор не нужно платить, не нужно ехать в Одессу или в Херсон, ну, как кто куда относится, к какой области.
А щодо запрошення від роботодавця, я розумію, що у цьому ваше агентство може допомогти вашим клієнтам, людям, які до вас звертаються. А ось чи можна це уникнути і наскільки це неправильно, те, що люди уникають визову від роботодавця і їдуть навмання, тому що там вони самі віднайдуть роботу? Ну, лучше, конечно, сделать приглашение от работодателя. И нужно ходить по фирмам проверенным. У нас давно уже мы рекламу не делаем никакую. У нас работает сарафанное радио. У нас приглашение напрямую от работодателя. Потому что когда фирмы есть недобросовестные, которые делают левые приглашения, то есть человек может даже в лучшем случае получил он визу, а когда пересекает границу, звонят на эту фирму и человека не подтверждают. То есть такое бывает даже в агентствах? Да. А ось на что варто звернути и они увагу? Потом закрываются, и человеку никуда идти. Ничего себе. А как проверить, что в тебе выклик действительно легальный? То есть это только лотерея? Это только нужно обращаться в агентство, которое проверенное. Угу. Не так, что оно только вот открылось, никто ничего о нем не знает. У нас как сарафанное радио очень хорошо работает. А ось зателефонувати до роботодавця, якщо ж тебе є виклик, в тебе є назва компанії, куди ти їдеш, зателефонувати до тієї компанії чи зв'язатися якось електронним виглядом? Ну, можна було б, ну, звісно, вони скажуть, що все хорошо. А, зрозуміло. Ні, ну, ви знаєте, що відкази одразу роблять, якщо в чорний список фірма попала. И было это приглашение, вот подался человек с этим приглашением, то есть они проверку делают сразу уже в консульстве, да, и то есть отказ делают сразу. Тоже то есть может не доехать до границы уже с визой. Но лучше, когда сразу отказ получил, чтобы человек мог переделать документы, чем он уже потратился на дорогу, на границе его завернули, еще депортацию сверху. Ліпілі. Як ви вже зрозуміли, головне все робити легально і перевіряти, наскільки легально до вас відносяться агентства, які допомагають вам у працевлаштуванні. Я нагадую, що сьогодні до нас завітала експерт, директор агентства із працевлаштування за кордоном Майя Аксютіна.